Ось у нас вже відстоюється, відбілюється фібрин. Стаканчик такий вигляд має. Це вже дефібринована кров, яка позбавлена здатності згортання. В цій пробірці у нас знаходиться стабілізована кров, яку ми додали, цитрат натрію. Ось тут у нас нативна кров, яка стоїть для того, щоб утворилася сиворотка крові. І за допомогою міні-центрифуги ми виготовимо плазму крові. Ось капіляр шкляра ми набираємо кров, фіксуємо. Центрифузі і починаємо що відмотувати рівно 3 хвилини. Після 3 хвилин центрифугування ми зупиняємо центрифугу. Відпиняємо центрифугу і що ми можемо побачити? Ми бачимо, що формені елементи крові відійшли у сторони. Так, посередині утворилася плазма крові. Ось формені елементи крові, посередині плазма крові. Для того, щоб підрахувати гематокрит, нам потрібно скористатись формулою, де весь капіляр шкляра ми беремо за 100%. Ось, знаючи, що вона довжина 5 см, ми можемо і візуально побачити, що середня частина у нас займає плазма крові, яка буде займати приблизно 2 см. 2 см віднімає від 5 і отримаємо 3 сантиметри формених елементів крові. Плазма крові буде займати 2 сантиметри, і це буде становити порядка 40%. Гематокрит буде 40%.